Культурно-громадський центр «Шелтер Плюс» представляє. З вами Юра Назаренко, і це програма «Золоті слова. Твоя версія». Що ж ми будемо робити? Ми виходимо на вулицю, підходимо до людей і запитуємо їх. Що за двіжуха тут у вас? Ні, не це запитуємо. Ми пропонуємо їм закінчити відомі фрази. А зараз ми почуємо, як люди продовжили фразу Франсуа де ла Рошфуко. Ми любимо засуджувати людей за те, що вони є люди. Якби вони були не людьми, то ми б їх не засуджували. Ні, не засуджували. Добре, добре, за те, що вони люди. Ну і правильно. Чого самі не можемо? Чого не вміємо самі? Тобто, що не вміємо самі і засуджуємо людей за це. За те, що не виходить у нас. Цікаво. За те, що не виходить у нас. Ми любимо засуджувати людей за те... За те, що притаманно нам. В плані? Ми засуджуємо людей за те, що є у самих нас. Тобто те, що у нас є, але в нас не виходить, чи як? Ні, ми бачимо у людях погано і добре тільки те, що є в самих нас. Ну, в принципі, так. Да. Тобто, що ми можемо побачити, якщо ми цього не знаємо, так? Да? За їхні вчинки. Чому саме за вчинки, а не за слова або там за ще щось? Ну, напевно, тому що саме вчинки показують, на що здатна людина. А словами ти можеш нічого просто не сказати, а ділом все покаже. Можливо, за те, що вони говорять? За їхні слова. Чому саме за слова, а не за дії, не за ще щось, а от за слова? Чому? Тому що слово можна нанести більшу шкоду, чим фізично. Ми любимо засуджувати людей за те, чого зазвичай не помічаємо у собі. Ну так цікаво. За те, що за що засуджуємо себе. Ми любимо засуджувати людей за те, що не роблять хорошо. Що в них виходить? А чому? Зависть, наверное. Скільки людей, стільки і думок. А тепер черга послухати думку автора. Ми любимо засуджувати людей за те, за що вони засуджують нас. Франсуа де ла Рошфуко. Програму проведено за підтримки культурно-громадського центру «Шелтер Плюс».